сховав у автомобільному холодильнику. Буковинець спробував перевезти до Румунії контрабандні сигарети. Так прикордонники викрили 55-річного мешканця обласного центру, який наповнив усю порожнину між подвійними стінками автохолодильника тютюновими виробами. Окрім того, цигарки виявили і у коробках з особистими речами, також між подвійними стінками. Всього охоронці кордону вилучили 251 пачку сигарет українського виробництва з акцизними марками вартістю майже 20 тисяч гривень.